чи це юридична, чи фізична особа, скласти акт цього комісії по кожному і не давати на комісію в райвиконкому, тому що комісія штрафує, а потім за один факт два рази не можна штрафувати. А ці акти передати в екологічну інспекцію. Ця має право проштрафувати відповідно і припіздати на усунення терміну. Якщо це не виконано, справа передається в правоохоронну прокуратуру та вже ставить вимогу. А невиконання вимоги – це кримінальна відповідальність. Отаким законним шляхом можна поступово перейти до того, щоб відсікти всі забруднювачі, які зараз поступають у вирку. Є на сьогоднішній день багато різних способів. От у нас тут є і геологи, які власне займались цеолітом, це той мінерал, який допомагає очистити воду. Є системи міністанції, які можна теж будувати в різних, так сказати, частинах міста. Жодної цифри і жодного посилу мешканцям і нам, мені особисто, ви не дали до того, що ви прагнули до прибутковості вашого підприємства. Тому що якщо б ви цим питанням задавалися, то я думаю, що ви би розробили план, провели інвентаризацію. І чому 8 років вас мешканці терплять на цій посаді, ну, мені принаймні не зрозуміло. Рік сиділи ми без жодної копійки. І сьогодні, в 2015 році, ще тільки заказані два проекти на вулиці Сенцвіль і частина вулиці Богдана Хмельницького. І все. Виполнення цієї резолюції ми будемо передавать сессии городского совета и выполнительному комитету, с которого будем готовить проект решения, за которого депутаты на будущей сессии будут голосовать.